Усі кольори веселки. Ось так яскраво та нетипово виглядає сьогодні Романівська гімназія – опорний навчальний заклад для учнів району. Школу розфарбували до 1 вересня, а дизайнерами кольорового проєкту виступили самі учні та їхні батьки, розповідає директор гімназії. Ми проводили моніторинг, опитування і навіть окремі елементи цього розфарбування. Ми питали дітей, дітки, які ви хочете, щоб ось на цьому кусочку, який був колір. Діти нам казали, що зелений. Ну і так робили зелений колір, фарбували частинки. Розфарбовані стіни – не єдина новація, яка з'явилася у гімназії з цього навчального року. Тут повністю оновили навчальну базу. Класи оснастили сучасними засобами, а першокласникам придбали персональні планшети, що вже дало можливість маленьким школярикам долучитися до інноваційного пілотного проєкту «Розумники». Розумники, вони пропонують такий варіант, що ось цей комплект можна використовувати не тільки в школі. Він дається в двох примірниках. Один примірник використовується в школі, інший примірник закачується на домашній пристрій. І дитина може вдома виконувати завдання, які ми вивчаємо по темі. Які ти завдання виконуєш вдома? Пишу, вчуся, читаю. Сучасний метод навчання для першокласників – це результат перемоги у конкурсі «Один учень – один комп'ютер», який в Україні тривав за сприяння компанії Microsoft. Ми одною із 100 шкіл України є пілотний проект «Нова українська школа». Два перші класи йдуть саме по цьому проєкту. Першокласники – один у нас клас, який займається за програмою «Інтелект України», «Розумники». І самі представники корпорації Microsoft приїхали до нас, встановили нам обладнання. Це нетбуки для дітей, це інтерактивна дошка сенсорна, короткофокусний мультимедійний проєктор. Реалізацію лише таких новацій у гімназії не обмежаться. Наразі тут утеплюють приміщення, замінюють вікна, ремонтують коридори та облаштовують шкільне подвір'я. В осучаснення матеріальної та навчальної бази закладу тільки з обласного бюджету у нинішньому році спрямували 2,5 мільйони гривень. Те, про що ми неодноразово говоримо, про нову українську школу, про новий освітній простір. І керівництво району розпочало за власні кошти сьогодні утеплення даної школи. Із державного бюджету ми виділили 2,5 мільйони на придбання класів фізики, хімії. Також по програмі 70 на 30 ця школа отримала автобус. Сьогодні в Романівській гімназії навчається понад 700 школярів. З них майже половина із прилеглих до райцентру шкіл. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.